Вітаю вас, шановні військовослужбовці. Мене звуть Арабаджи Дмитро Романович. Я народився в місті Макіївка Донецької області. На зараз через війну я перебуваю в Одесі та навчаюся в Одеському національному медичному університеті на третьому курсі другого медичного факультету. Саме через війну та московський гніт з проросійськими вошами я знаходжуся тут. Вони прийшли на нашу землю з метою підкорити нас усіх, але не змогли, та й не зможуть. Саме через вас, наших захисників та захисниць, щодень і ніч перебувають на захисті тих земель, до яких червона чума ще не дійшла, та визволяють ті міста і селища, до яких вона все ж таки дійшла. На честь прийдешніх свят я міг би висловити багато слів подяк, але нема таких слів, що повністю покажуть наш сум, нашу печаль, нашу гнів, радість та нашу вдячність. Таких слів не існує, поки. Їх вигадують наші нащадки, ще не народжені діти та онуки, майбутні громадяни, батьки, матері, брати і сестри, співвітчизники. Ці слова з'являться потім, після перемоги, під мирним небом та у злагоді. Але тільки від вас залежить те, чи почуємо ми ці слова, чи надрукують їх у підручниках історії України, сторінки якої зараз пишете ви. Я вітаю вас з Різдвом та прийдешнім Новим Роком. Я бажаю вам, нам, скорішої перемоги. А з нею прийде і здоров'я, щастя, і добробуту кожну сім'ю. Слава Україні!